Уже тиждень на Рівненщині безуспішно шукають гвалтівника, який у лісосмугах нападає на дівчат і жінок. 28 липня його жертвою стала неповнолітня дівчинка 1997 року народження. На неї зловмисник напав неподалік села Турки Дубенського району і, застосувавши фізичне насильство, зґвалтував, повідомили в обласному управлінні міліції. Перед цим спроби нападів на жінок були зафіксовані у Дубенському та Радивилівському районах. На ваших екранах фоторобот підозрюваного. На вигляд йому 25-30 років. Зріст 168-170 сантиметрів, худорлявої тілобудови, обличчя смугляве. Може бути вдягнений у чорний спортивний костюм та темне взуття. При собі може мати ніж. Як правило, зловмисник відслідковує поодиноких жінок у безлюдних місцях, переховуючись у лісових масивах. Усіх, хто має будь-яку інформацію про особу злочинця або обставини вчинення ним злочинів, правоохоронці просять повідомити за номерами телефонів 097-255-44-18, 095-888 84, 48, 79 або 102.